От вже мене тут коло магазину, де я зараз стою, вже легендарна людина приїхала з Херсона. Тобто мене вже пізнають і тут. Я задоволений тим, що якщо мене пізнають і знають, що я збираю кошти, то не задарма я працюю. Тобто я ці гроші вкладаю туди, куди потрібно. Тобто на військових, волонтерам допомагаю і так далі, так далі. Мені дуже приємно, що запорізькі волонтери мене так прийняли, так тепло, і мені дали місце для того, щоб я проживав. От, кормить, проживати і все інше. І навіть вивозять на роботу, з роботи привозять. Так що все добре. Я дуже хочу подякувати всім нашим херсонцям за ту допомогу, яку вони надавали нашим військовим. От, я даже не знаю як, не можу даже виразити це словами за ту допомогу. Боже, мені зараз даже сльози пробивають через те, що ідуть люди, яким далеко за 70, далеко. Але вони все рівно кидають на нашу допомогу і говорять, це для наших військових, для наших бійців.